Військовим, каже 24-річний офіцер Національної гвардії України Олександр Вирич, вирішив стати після смерті хрещеного батька, який у 2014-му загинув у антитерористичній операції на сході України. Після закінчення школи я поступив до Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного на спеціальність управління діями підрозділів артилерії. Після закінчення вишу, розповідає, з 2021-го служив у мінометній батареї у Слов'янську. Був направлений до лав Національної гвардії в батальйон спеціального призначення Донбас. Там же його застало повномасштабне вторгнення. Четверта чи п'ята година подали бойову тривогу. Ми виїхали тоді на південь. Свій перший бій, пригадує, прийняв біля Мар'їнки на Донеччині у 2021 році. Це все було заплановано, була в нас аеророзвідка, був піднятий коптер, було виявлено будинок, в якому проживав ворог. Ми знаходилися в 700 метрів від противника, вели в мінометний вогонь по живій силі. На початку березня 2022-го поблизу села Оскіл Харківської області потрапив під авіаційний удар. Ми виїхали на бойове завдання. Залетів самоліт, він скинув бомбу, і на другий заход він працював вже крупнокаліберним кулеметом. Тоді було троє поранених легківці. Ми звідти зразу від'їхали, змістилися. Через певний час знайшли другу позицію, провели розвідку і на наступний день вже наносили мінометні удари по противнику. 30 серпня 2022-го одружився, розповідає Олександр. Познайомилися в Інстаграмі на початок повномасштабної війни. Вона разом з своїми батьками поїхала вже в Хмельницьку область до мене, до батьків. Під час такої міні-відпустки я приїхав додому, зробив пропозицію і ми розписалися. А вже через тиждень-другий після одруження, пригадує, вибивали окупантів з електростанції у Куп'янську. Противник був знищений і було це попадання в цю електростанцію, відключення світла, не було води. Знищено ворожої техніки. Автомобільний і броньований, БМП, БТР, доволі багато особового складу. Найзапекліші бої точилися у Торському на Донеччині у жовтні 2022-го, розповідає артилерист. Тоді, додає, з трофейних гармат підбили ворожий танк. Розвернули гармати, з коптера був замічений танк, ввівся по ньому вогонь, було ураження танка. Там же отримав поранення від уламків градів, говорить Олександр. Побачили, що літає коптер, почали бігти в укриття. Але вже летіли ворожі снаряди. Поранення я отримав в затилок, в голову. Впав, зразу нічого не бачив, сознання я не втратив. Були побратими, які мене витягнули. У Дніпровському госпіталі у потилицю поставили пластину, каже нацгвардієць. Ще місяць лікувався у Києві, а потім відправили у реабілітаційну відпустку. Вдома вже під час відпустки мені стало погано, дуже сильно почала боліти голова, приїхала швидка. Зробила уколи, мені стало легше, але через деякий час мені знову дуже стало погано, втратив свідомість. Лікарі зафіксували клінічну смерть, каже Олександр. Загалом без свідомості був 2 доби. Розказала мені дружина, батьки, що була зупинка серця. Це було недовго, до хвилини часу. Я вже проснувся в лікарні, біля мене була дружина, вже мені сказали, що в мене немає пластини. Реабілітація тривала майже 7 місяців. Олександра Вирича нагороджено орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня. Зараз, розповідає, служить у підрозділі Нацгвардії України у Хмельницькій області на посаді заступника командира роти. В Ізяславі, звідки Олександр родом, на нього чекають батьки, молодший брат, сестра та дружина. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.